У лікарні Мечникова впровадили нову методику лікування складних аневризм. Аневризма – це розширена стінка судини мозку, яка має мішковидну форму. Небезпека в тому, що вона може в будь-який момент розірватися. Крововилив призведе до смерті. Нова методика лікування патології полягає у використанні пристрою ВЕП. Це сферичний девайс, який має мікроскопічну сітку. Він вживлюється безпосередньо в аневризму та попереджає її розрив. Фахівці з Німеччини та Латвії під час операції продемонстрували цю новітню методику хірургам Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. У нашій університетській клініці ми проводимо близько 250 подібних процедур на рік. Але саме сьогодні я виступаю у ролі консультанта-помічника, так як ця технологія для моїх українських колег абсолютно нова. Для того, щоб операція пройшла вдало, я погодився допомогти.